які перед нами стоять завдання. І по-третє, я хочу сказати, що я впевнений, це, мабуть, не по-третє, це дуже важливо. Я впевнений, що для Федора Петровича відкриття аеропорту – це вже майже справа принципу, тому я впевнений, що там мотивації в нього з великим запасом. Федор Петрович, я вдячний вам, що ви прийняли пропозицію нашу. Я вдячний колективу аеропорта і я вдячний особисто Денисенку Дмитру Юрійовичу за те, що в дуже складний час, не дивлячись на які провокації, не дивлячись на те, що відбувалось, ви просто кожен день продовжували робити свою справу. Тому що я нагадаю, що зараз аеропорт у нас знаходиться на стадії сертифікації. І повірте, тут не просто коротка зупинка, а навіть збавляння темпу нас би відкинуло дуже сильно назад. Тому я дуже вдячний вам, що все ж таки ця справа робилась і що ми продовжуємося впевнено рухатись вперед до сертифікації. Я сподіваюся, що після короткого знайомства ви вже спільними зусиллями підете далі і нарешті доведете цю справу до перемоги, якої так чекає вся наша громада. Я бажаю вам успіху всім разом, бажаю особисто вам успіху і Федор Петрович, мабуть, декілька слів вже в якості новопризначеного керівника.